Зйомки стрічки «Захар Беркут» завершено. Творці фільму стверджують, екранізація повісті Франка стане наймасштабнішим українським кінопроєктом за останні 40 років. До речі, обереги для героїв стрічки створили за ескізами маріупольської художниці Ганни Полякової. Коли саме історичний екшен можна буде побачити у кінотеатрах, розкажуть мої колеги. З одного боку огорожі – звичайна київська вулиця, з другого – 8 століття, бій із загарбниками. Це наймасштабніша фінальна сцена – битва в скелях. 3, 2, 1, начали! Штук! Щоб усе було реалістично, актори опановують бойові навички. Много очень поединков, и этот фильм частично про боевое искусство. То есть нужно было показать какой-то стиль интересный, соответствующий характеру персонажа. А це сцена з затопленням греблі. Тут усе змішалося. Люди, коні. Від дерев'яних будинків і посуду до скель усе створювали власноруч. Цю локацію будували 3 місяці. Кінозірки з України та Голлівуду. Головного героя, який бореться проти навали, зіграє лиходій «Термінатора 2» Роберт Патрик. Від України він в захваті. Працювати з українськими кінематографістами – це фантастика. Вони віддані цьому проєкту, укладають своє серце у фільм. Україна, Карпати – прекрасні, люди чудові та привітні. Захара Беркута знімали й у Карпатах. На місяць Синевирська галявина перетворилася на кіномайданчик. Актори з 7 країн. Усе, аби якнайкраще заявити світові про Україну. Це дає можливість доволі потужної промоції взагалі кіновиробництва як такого в Україні, що тут безпечно, що тут професійно, що тут цікаво. У прокат стрічка вийде 10 жовтня 2019-го. Для нас дійсно важливо підтримувати такий проект, цінності, які декларує цей твір. Це перш за все якісні характеристики особистості, такі як сила духу, да, як свобода особистості, як персональна відповідальність. Опит різних ринків показує, що історія о том, що тебе окружає кожен день, да, історія твоєї країни, вона цікава зрителю. Такі забиті речі, які ми починаємо зараз заново для себе відкривати. Да, оказывается, ця історія нічим не хуже «Храброго серця» або 300 спартанців. Руслан Кузьгов, Олена Гончаренко, Олександр Скиба. Інформаційна програма «Дзеркало».